Хвиля охочих покинути свої домівки та виїхати з гарячих точок спадає. В західному напрямку потяги йдуть вільні. Натомість дедалі більше людей повертається. Попри небезпеку, наша Ольга Читайло кілька днів тому проїхалася потягами в обох напрямках. Це залізничний вокзал у Львові. Люди на пероні чекають потяга до Києва. Потяг, якого ми чекаємо, кільканадцять хвилин тому мав прибути. Однак наразі час прибуття невідомий, тому що у Львові та Львівській області повітряна тривога. Квитки у цьому напрямку, як і в мирний час, треба купувати заздалегідь. Попри те, що у Києві постійно чути вибухи, люди вирішили повернутися. Їдуть навіть сім'ями. Дома й стіни гріють. Ця родина у Львові жила 3 тижні. Квапляться до столиці, де зараз їхній тато, який відмовився покидати місто. Він ні, взагалі, ви що, тероборона, захист країни. Для Ігоря це вже не перша поїздка. Тут навідує дружину, а ще волонтерить. Тому я вирішив поки зайнятися волонтерством і на своїй автівці вивозив людей: Львів, Мукачево, Ужгород. А це вже Київ. На залізничному вокзалі значно спокійніше, ніж було ще 2 тижні тому. Наталя із 2 валізками уважно читає оголошення. Щоб поїхати з міста, вона зважувалася 2 тижні. У неї дежавю, коли почалася війна на Донбасі. Була змушена покинути Краматорськ. Тоді теж до останнього не могла цього зробити. От просто приїхала в хостелі, койка місто зняла, потихоньку пішла, думаю, є які уборки, мить посуду, на все була согласна. Оголошення про те, на який перон прибуває потяг, з'являються на табло в останні секунди. Наталя сідає у поїзд, що до Львова їде із Лозової. У вагоні мало людей. Провідник цього потяга Юрій каже, зараз хвиля спала. Це останній тиждень, так, якщо ви не виїхали, то зміг. Спільне між потягами туди і назад їдуть повільно із затримками. Коли Наталя виїздить із Києва, під столицею тривають бої. Потяг довго не опускають із центрального вокзалу, врешті він вирушає, постійно зупиняючись. На одній із таких зупинок пасажирів просять опустити рулети на вікнах і лягти. Страшно, сердечко в п'ятки якраз діліпається. Здалеку чути вибухи. Поїзд буквально проповзає крізь небезпечну ділянку. Кількадесят кілометрів виїзду від Києва він долає за 3 години. На щастя, все минуло добре, нам дозволяють сідати. І що угадять, Наталя вміє розрізняти із 14-го. Тоді їй довелося побувати і під окупацією, і під постійними обстрілами. Сусідські дома були повріждені на сусідніх вулицях. Було багато обстрілів. Дорога Ігоря до Києва минає спокійно. Перша справа, яку в Києві зараз будете робити? Заїду, мабуть, додому. Декілька хвилин, може пів годинки побуду вдома. Потяг, у якому Ігор приїхав до Києва, майже повний. Пасажири прибувають із мінімумом речей, але у кожного, із ким спілкуємося, при собі є щось для тих, хто увесь час був у столиці. Зібрали пацанам там броніки, тепловізори і так далі. Лікарства. Все, що потрібно. Наталія їхала до Львова 18 годин. Бути тут планує тижнів зо 2, а далі знову хоче повернутися до столиці. Ольга Читайло, Тарас Оленець та Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини.